На екстрадовані з Білорусі в Росію найманці приватної військової компанії «Вагнера» розповіли державному телебаченню про своє затримання. Кажуть, їхали охороняти нафтові об'єкти за кордоном у Сирії, Лівії та інших країнах, а оголошення ніби знайшли в інтернеті. Там набирали людей з бойовим досвідом у Сирії та на Донбасі. Таким чином найманці підтвердили докази, зібрані Генеральною прокуратурою України, про те, що вагнерівці воювали на боці окупантів на сході нашої країни. Найманці кажуть, що Мінськ нібито був транзитним пунктом, де їх затримали білоруські правоохоронці зі звинуваченням в організації масових безладів. Олександр Лукашенко допускав видачу вагнерівців Україні, але потім екстрадував їх до Росії.